Вітаю! Те, що зараз розповім, багатьом не сподобається, але до цього треба ставитись як до факту. Неважливо, подобається вам чи не подобається, це існує. Ну, наприклад, нам не подобаються морози, але вони є, і ми повинні думати, як захиститися від них. Так само і тут. Зараз всі тези і всі питання навколо одного. Навколо переговорів. Більше того, повірте, в Сполучених Штатах зараз теж обговорюють, бо переговори вже почали впливати на ситуацію, які пов'язані з виборами. А вибори в Штатах вже тривають. Вибори до Конгресу і Сенату, вони відбудуться на початку листопада цього року, але процес вже йде. І в Америці як демократи, так і республіканці уважно слідкують за всіма процесами. Найголовніша новина, яку мені підтвердили як в Сполучених Штатах, так і на Банковій злі язики. Так от, те, що перевели зустріч з Вашингтона, а планувалося саме там, бо про це казав Зеленський, що ми офіційно запрошені до Вашингтона, вперше буде українська делегація, американська і російська. Зараз перенесли. Буде все в Майамі. І от мені підтвердили, чому. Тому що Білий дом каже, нас більше не влаштовують ці зустрічі, піари, розмови, фоточки. Хочемо остаточну угоду. Буде зустріч в Вашингтоні тільки тоді, коли будуть щось підписувати. І кажуть, що готові на цю зустріч, але тільки тоді, коли будуть наслідки, як після зустрічі між лідерами Азербайджану та Вірменії, коли вони підписали договір. Для того, щоб Трамп сказав, що я закінчив ще одну війну. Неважливо яку, він там вже ядерний закінчив, але тут є проблема. Поясню чому. Чому перенесли до Майамі? Тому що нема знову жодних зрушень. Росіяни підіймають, скажімо, ставки, Україна не йде на поступки. До речі, мені завжди було дивно. Ну як так? Агресор вони, а на поступки повинні йти ми. Хоча тут теж зрозуміло, нам треба сильна позиція. А для того, щоб зробити сильну позицію, я говорив це багато разів, нам потрібно стабілізувати фронт. Тут питання дуже складне. Чому? Тому що для того, щоб стабілізувати фронт, треба займатися мобілізацією, питання мотивації, питання навчання, СЗЧ, питання забезпечення військовослужбовців, карати тих, хто краде. Наприклад, останній скандал навколо хімічних горілок показує, що це дуже складна історія. Ні, не забезпечення, а те, що не вкрасти не можуть, а інколи навмисно саботують забезпечення. Саботаж присутній для того, щоб послабити Збройні Сили України. Але це окрема історія, ми про це поговоримо трохи пізніше. Зараз головна тема. Нам потрібно посилювати свою позицію, бо ця зима, відверто, вона показала нашу слабкість. Слабкість не людей, ні. Люди якраз вистояли, і Збройні Сили на нулі, і люди в будинках, які були без світла і тепла. Ця зима була часом випробувань, складних, пекельних випробувань для звичайних мирних жителів міст і селищ. Обстріли, відсутність світла, відсутність тепла, відсутність води. В деяких містах каналізація не працювала взагалі, і, до речі, не те, що по декілька часів, декілька діб, а в деяких містах не було і тижнів. І от замерзали будинки, майже мінус у квартирах. Все це було направлено тільки на одне, щоб зламати українців. Росіянам це не вдалося. Не вдалося ані на фронті, не вдалося ані в тилу. До речі, це черговий раз показує, що ментальні нащадки нацистів, рашисти, робили те ж саме, що колись робили німці. Нацисти хотіли, щоб заморозили людей в Петербурзі, тоді це був Ленінград. Нацисти хотіли, щоб замерзли українці в українських містах. У тих не вийшло, і у цих не вийшло. Так і буде далі. Так от, заморозити тил не вийшло, зламати людей не вийшло, вивести людей на вулиці не вийшло. І це добре. Це той самий випадок, коли свідомість українців, самосвідомість показує, що нас важко зламати, при тому не тільки зовнішньому ворогу, а й внутрішньому. Ми дивимося на те, що зараз відбувається. А зараз росіяни почали концентрувати зусилля знову на фронті. Чому? Ну, тому що вони бачать, морози закінчуються, і ця зброя в них іде геть.
Тому вони зараз починають новий весняно-літній наступ. Головна мета цього наступу – це захоплення Слов'янська, Краматорська і напрямок Оріхова, а також взагалі Запорізька область. І от тут дуже важливе питання. Бо, давайте відверто, це майже гарантований наступ, який ми всі розуміємо. Перша причина – чому? Тому що росіяни використовують переговорний трек як прикриття для нових наступів, а новий наступ використовують як важель на українську делегацію, показуючи, дивіться, ми просуваємо, що ви можете зробити. Тут важливо, ще раз кажу, от те, що я говорив, вибити в них цей козир з рук. Для цього треба зробити небагато, але зробити. Зеленський повинен займатися нарешті мобілізацією і вирішенням проблем СЗЧ. Зеленський, як верховний головнокомандувач, повинен зайнятися питанням забезпечення і покарання тих, хто не може забезпечити Збройні Сили України цим необхідним, бо виконати наказ без гарантованого забезпечення неможливо. Це для всіх інших, для розуміння того, що наказ же дають, ну гаразд, Зеленський може дати наказ: сонце, стій, раз, два, сонце не буде стояти, бо нема можливості його зупинити. Далі. Другу, зараз Путіну потрібна перемога, щоб зміцнити переговорні позиції і взяти додатковий приз в цій війні. Донбас, він хоче Донбас, і захоплення Донбасу в його розумінні це не лише приз, це ще і можливість показати результат своєму піплу. Так, вони все з'їдять, але тут ще й додаткові такі історії емоційні, мотиваційні, далі. Ну і третє. У Кремлі дуже серйозно розраховують на те, що до 15 травня ці переговори нічим не закінчаться, і тоді Дональд Трамп вийде з цих переговорів, оскільки йому доведеться думати саме про вибори до Конгресу, а нерезультативні переговори будуть торпедувати його позицію. І він скаже з вірогідністю дуже великою, що, бачите, ніхто не хоче домовлятися, хай йдуть геть, ми займаємося тільки цим, якщо вони будуть готові, виборами, якщо вони будуть готові повернутися, ми повернемось, але не зараз. І для того, щоб всі розуміли, зараз у росіян є обмежена кількість військових. Погана йде мобілізація. Про це говорив в мене в ефірі і Сергій Кривонос, і Віктор Бобаренко. Про це говорить і Росстат, про це говорить і місцева статистика, яку публікують і далі. І це, до речі, дуже корисно, тому що це дає можливість дізнатися, що відбувається на Росії. Де зменшили виплати, де взагалі не можуть виплачувати, а де зараз є проблеми з мобілізацією. Тому що вже третій місяць поспіль росіяни мобілізують менше, ніж планують. Це, до речі, добре для нас, а для них мені байдуже. Головне, щоб їм було погано. У росіян зараз є приблизно на фронті десь біля 700 тисяч людей. І отут дуже важливо, вони не можуть збільшити кількість, вони не можуть взагалі нічого зробити, вони можуть тільки перекривати частково свої втрати, але створити великі резерви не можуть, бо їм потрібно для цього потужна справжня мобілізація, не контракт, а мобілізація. Для нас це ще один плюс. Тим більше, що зараз є дуже добрі новини, і вони співпадають з тим, що я казав. Україна повинна утилізувати в місяць більше, ніж на Росії мобілізують. Тоді це примусить Русню зменшити свої амбіції і змінити ставлення до війни, і почати реальні переговори про припинення бойових дій. Чому я це кажу? Тому що нарешті Сирський повідомив, що втрати російської армії у січні перевищили поповнення на 9 тисяч. Хтось каже, виключно 9 тисяч, це 2 бригади. Так, це цілих 2 бригади, які не наступають зараз на Запоріжжя, не наступають зараз на Сумщину. Це 2 бригади, яких нема у росіян. І в них є виснажені війська. У нас теж. Але нам важливо тут враховувати, чим може оперувати ворог. Збройні сили України січні доволі непогано проутилізували росіян, як завдячуючи противнику значних втрат у живій силі, так і у техніці. І взагалі за місяць втрати російської армії склали 31 700 військових і перевищили, ще раз кажу, поповнення на 9 тисяч осіб. І це дуже важливо. Так от, щоб всі розуміли, росіяни зараз хочуть нас розтягнути, деморалізувати і додавити. Все це буде неможливо, якщо українська влада не залишить все таке, як є.
Бо люди на фронті теж втомлюються, і з нашого боку теж. Бо забезпечення страждає. Історія з грілками – це взагалі ганьба, і я вважаю, що це держзрада, і якщо не буде наслідків, то тоді можна казати, що до цього залучено вище політичне військове керівництво, а також ті люди, які в Міністерстві оборони при минулому міністрі протягнули цю історію, коли депутат, харківський депутат від ОПЗЖ, фактично, який контролює компанію, яка виграла, близька до нього, фактично це вони зірвали забезпечення українських воїнів грілками, коли були вони потрібні, в морози. Уявіть собі, зараз вони кажуть, ми до кінця лютого на крайняк в березні дамо ці грілки. Кому вони будуть потрібні в березні? Це як пропонувати в січні футболки для фронту, які потрібні в червні або липні. Так само і тут. Тому треба розуміти, що зараз буде чергова серія військового наступу Росії. І вона повинна захлинутися. Захлинутися вона може тільки через 3 речі. Перша – зміна ставлення до стабілізації фронту і реальні дії з боку влади. Друге – реальне забезпечення Збройних сил повинно повиситися і стати кращим і вищим. Але тут є велика проблема. У нас Володимир Олександрович дуже багато балакає і мало що робить. Ну, і, наприклад, навіть зараз вже західна преса починає казати, що у нас президент дуже часто піздюкає замість того, щоб робити. Ну, наприклад, Defense Express каже про те, що і не таке, до речі, не таке західна, наша теж преса, так от, кажуть, що приблизно 50 мільярдів коштуватиме Україні купівля 150 винищувачів Гріпен і 100 Рафаель, яка була оголошена Зеленським. Але постачання цих літаків відбудеться лише через 10 років. З ними Україна дійсно може увійти в топ-10 світ за потужністю військово-повітряних сил, і щоб отримати цих літаків за 10 років, нам треба мати гроші на більшість з них вже зараз і заплатити. Зараз. Але грошей для цього немає ані в Україні, у Швеції, ані у Франції. І про це, до речі, кажуть світові ЗМІ. Політико, Wall Street Journal і я відверто не пам'ятаю, хто ще, але хтось ще теж писав про це. До речі, і про це ще писали з Блумбергу. Вони писали про Швецію. Так от, нашим партнерам все зрозуміло. Зеленський трендить. Для кого – не зрозуміло. Йому варто зараз сконцентруватися на справжньому забезпеченні. І може тоді ми з вами зможемо видихнути. А то якось дивно відбувається. Ми з вами займаємося зборами, а його друзі займаються двушечками на Москву. Це треба змінити. Ні, не ми двушечки відправляємо. Ми просто повинні спостерігати, як держава забезпечує всім необхідним наших війська. А двушечки на Москву більше не йдуть. Оце тоді гарантує, що, краща буде можливість у Збройних силах дати відсіч росіянам. Тому, що треба зробити? Хочемо отримати реальні перемоги за столом переговорів? Треба отримати перемоги на полі бою. Для цього треба багато що зробити. Хай Зеленський робить. Він має на це повноваження, він має ресурси, і він просто не хоче це робити. Бо інакше він все це зробив ще в минулому році або позаминулому. Дивіться уважно, що відбувається. А переговори, поки вони для нас безперспективні. Як тільки побачите, що повідомили про переговори у Вашингтоні, значить про все домовились. І це головний маркер. А я вам дякую, що ви дивилися, поставили вподобайки, підписались, прокоментували і поширили відео. Я щиро дякую вам за те, що ви доволі активно підтримуєте канал. Це важливо. Але головне, підтримуйте Збройні Сили України. Це надважливо. Донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ, гуртуємось навколо ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Дякую вам, па-па.